Другий етап дитячої ліги зібрав рекордну для нового сезону кількість учасників – 147 спортсменів з 12 команд Дніпропетровської області. Своїх юних дзюдоїстів на змагання делегували Дніпродзержинськ, Синельниково, Нікополь, Марганець, Орджонікідзе, Тернівка і Дніпропетровськ. Уровень учасників спортивного рівня відповідає їх віку. Звісно, що діти ще немного і вміють, але бажання є, бойцовський характер у дітей є. Вот они уже где-то, видно, участвовали в каких-то соревнованиях, в своих классификационных клубах, в школах. Где-то выезжали на турниры, вот такие по детям проводят турниры у нас в Украине. У другому етапі дитячої ліги змагалися 9-10-річні спортсмени. Ці хлопці роблять свої перші кроки на татамі, займаються дзюдо від 2 до 4 років та вболівають не тільки за себе особисто, а й кожен за свою команду. І мені хочеться, щоб дзюдо «Тайфун» виграло. На всех соревнованиях, и чтобы мы были самыми лучшими. Мне нравится этот вид спорта, потому что здесь более или менее интереснее, не то, что как карате, бокс, там это все понятно, а здесь более или менее интереснее, потому что здесь разные приемы. Я пошел на тренировки, чтобы тренироваться и стать мастером спорта. Отрабатываем на тренировках броски, разные удержания и уходы, болевые. Сдаем на очередной пояс. Я занимаюсь 4-й год. Я хочу выиграть эти соревнования. Тут сильные противники. Я тут первый раз. Хочется выиграть соревнования. Командну перемогу у другому етапі дитячої ліги здобули спортсмени тайфу-дзюдо, які вибороли 4 золота, 2 срібла і 1 бронзу. На другому місці дзюдо Дніпро з 9 нагородами, 2 золотими, 3 срібними, 4 бронзовими. Відзначимо бронзове місце гостей. Команди КДЮ США «Гірник» з Марганця, у яких 2 золота і 2 бронзи. Нагадаємо, що на даний момент у дитячій лізі дзюдо відбулося вже 2 етапи, за підсумками яких лідирує в 5-му сезоні команда дзюдо «Дніпро». Попереду ще 5 етапів. Найближчі ж плани дніпропетровських майстрів татамі пов'язані з національними чемпіонатами. Ми виїжджаємо на чемпіонат України серед кадетів. А в марті місяці у нас юніорський чемпіонат України. Це 2 старти основних, де спортсмени будуть відбиратися в збірну команду України. К этим соревнованиям мы готовимся.